Дмитро Щербень загинув рік тому на Луганщині у ході бойових дій. На початку повномасштабної війни чоловік був на заробітках у Польщі. Втім, влітку 22-го року повернувся в Україну та став до лав ЗСУ, аби захищати державу. Він був доброю, веселою людиною, завжди з улибочкою, завжди... Він ніколи не казав, що в мене щось болить, завжди любив пошути. Про нього як тільки добре. Поганого нічого я не можу сказати, бо тільки добре. У 31-річного чоловіка залишилась родина. Дружина, син, донька та мати. Це Максимка, йому 7 років. Це наша, як кажуть, наше сонечко. Стій! Що він, як кажуть, маму він. Якби не він, то це, що вона раді нас, раді нього, ну що, не, я кажу, що сина залишилася заміна. У школі в селі Іванівці, де навчався сам Дмитро, тепер навчається його син та племінниці. У шкільні роки боєць любив займатися спортом, тож кошти, які отримала родина через втрату Дмитра, близькі передали на ремонт спортивної зали. Символічно у річницю загибелі провели урочистості – відкриття зали та змагання з настільного тенісу. Вчителі школи згадують військового з теплотою. Познайомилися з Дмитром, коли ці діти прийшли до мене в 5 клас. Була я класним керівником, 5, 6, 7 клас у них. Дмитро, ну взагалі двоє хлопців у мене було, четверо дівчат. То хлопці відрізнялися, вони були настільки спокійні. І Дмитро дуже спокійний, врівноважений, ніколи не ображав ні дівчат. І якщо треба була допомога якась, то він завжди приходив на допомогу, там, намалювати плакат, прийняти участь в якихось виставах. Ну, тобто не відмовлявся ні від якої ролі і завжди був добрим, порядною дитиною. Коли прийшла ця страшна, надзвичайна звістка, я була дуже шокована, і, бо це мої діти, я виховувала їх, сприймаєш шкільних дітей як своїх, то дуже важко. І мій чоловік теж знав Дмитра, бо він з ним працював. Коли я повідомила, то він теж засмутився, бо в самий час він був теж і зараз знаходиться на війні. До шкільного музею родина передала особисті речі Дмитра. Це військовий квиток, пошкоджений в бою, та годинник. Музей за час повномасштабної війни став місцем скорботи. Крім Дмитра, за незалежність України поклали життя ще троє випускників цієї школи. Він приїхав у липні місяці 22-го року. Він приїхав сам до нас у старостинський офіс і сказав, дайте мені повістку, я хочу піти захищати Україну. То дали йому повістку, він поїхав у воєнкомат і пішов воювати. Він сказав, що всі хлопці пішли, його друзі воюють, на війну пішли, і я теж піду захищати. Це він так сказав. Найтепліші спогади про свого учня має і пані Юлія. В нашому музеї зберігаються речі, особисті речі, передані родиною Половченків. Це речі особисті дядька Дмитра Щербеня, Половченка Валерія Григоровича, який загинув під час афганської війни. Так само є військовий квиток пана Валерія, є його особисті листи. Мені здається, це якась така жахлива родинна тяглість, коли різницею в 40 років загинув у війні і дядько, і тепер уже племінник. Україна виховала багато героїв, чиї імена залишаться назавжди у наших серцях.